Сьогодні у випуску наслідки дорожньо-транспортної пригоди поблизу садового товариства «Сади-3». Триденний психологічний тренінг для військових та їх родин триває у Миколаєві. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Рятувальники 19-ї державної пожежно-рятувальної частини допомогли деблокувати водія розбитої автівки ВАЗ-2112. Дорожньо-транспортна пригода сталася поблизу садового товариства «Сади-3». Водій врізався в дерево та отримав тілесні ушкодження. Пасажир загинув на місці. З'ясовуємо, в якому стані постраждалий. Живой, я ж говорю. Рятувальники за допомогою спеціального обладнання деблокували постраждалого та тіло загиблого. Збирайте її! Ні, це все зберігайте. Нам от цього. Є! Місце з одіялом. Давай, погнали. Держіть ноги держіть, щоб не... У Миколаєві у зв'язку з ремонтом тепломережі без тепла залишились 25 багатоповерхівок, дитячий садок номер 2 та 3 загальноосвітня школа. Аварію на тепломережі усунули робітники Миколаївської теплоелектроцентралі. Проспект Центральний, 189 – це один з будинків, де вчора вночі зникло опалення, розповідають місцеві жителі. Подали його 10 листопада. Ні, тепла ні з ночі. Ні, тепла немає з ночі. Крижані батареї, кажуть, аварія. Кажуть, що 36 будинків десь там на пограничній. Обіцяли добу. Останнє повідомлення про те, що якщо їм не вдасться відремонтувати, то на якусь іншу гілку кидають і будинки підключать. Але вдома тепла немає. До цього було нормально, вімкнули опалення, було нормально, більш-менш тепло. А з ночі тепла немає. Опалення відсутнє в квадраті проспект Центральний, вулиця Чкалова, між 3-ю та 6-ю Слобідськими. Дефект в тепломережі виявили на 6-й Слобідській, між Пограничною та Чкалова. В Миколаївській ТЕЦ розповіли, коли до житлового масиву повернеться тепло. Вимкнули, відкачали воду і почали ремонтувати. Відремонтували, в першій годині закінчили зварювальні роботи, зараз подали воду. Десь за 2 години вона заповниться, система, і десь біля 5-ї, якщо не буде ніяких проблем, буде вже тепло в оселях. Поки що відремонтована ділянка тепломережі відкрита. Закопають яму, я думаю, вже завтра. Тому що треба продивитися, щоб не було подальшого розвиття дефекту, тому яму будемо вже закривати завтра. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, Артем Балібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні на місці усунення цієї аварії встановили бетонні кришки та замазали шви цементом. Обіцяють завтра трубу повністю закопати. Наскільки є небезпечними бойовий стрес? Про це протягом 3 днів психологам-офіцерам, які працюють з особовим складом та членам родин військових, розповідатиме полковник у відставці капелан Роберт Хікс. Заняття відбуваються на військовій кафедрі Національного університету імені Василя Сухомлинського. Ми зараз переходимо до того, що думати про посттравматичний синдром не тільки як про стрес, а як розлад. Але ми зараз більше говоримо про моральну травму. Полковник у відставці Військово-повітряних сил США, капелан Роберт Хікс, 32 роки свого життя віддав армії. Після університету був священником, потім пішов у капелани, сповідував резервістів. Після подій 11 вересня 2001 року, коли в результаті теракту вибухнули вежі-близнюки торговельного центру, вся армія США перейшла на військове положення. Тоді про бойовий стрес, каже Роберт Хікс, заговорили на державному рівні. Наша держава вже більше 10 років перебуває в стані війни. Це війна в Іраку, в Афганістані. Я не можу сказати, що у нас є відповіді на всі запитання. Але все ж таки це те, чому ми навчились. Цей посттравматичний синдром і питання інтеграції в мирне життя – це те, чому ми навчились за роки війни і чим ми хочемо поділитись.
Роберт Хікс побував в різних містах України, військових частинах. У Миколаєві вже вдруге. Слухачами лекцій часто є психологи, які до цього працювали з цивільним населенням. Це схоже на те, що в Америці у нас відбувається, тому що це психологи, які навчились працювати в мирний час. У них немає досвіду, як працювати з військовими, як працювати з військовими травмами. Це те, з чим стикнулись ми. Тому у нас є вираз, що потрібно збудувати літак, який буде літати. І тому ми всі разом, і капелани, і психологи, намагаємось навчитись працювати як психологи саме у військовій ситуації. Першими, хто надає таку допомогу, і є капелани. Євген Мінін у 2015 році в якості капелана побував на передовій у районі Широкиного. То, що я на переводовий відділ, те, що я бачив на передовій, солдат швидше довіряє капелану, в першу чергу капелану. Я навіть чув, як солдати говорили, нам нікого не потрібно, дайте просто капелана. Звичайно, капелану теж важко буває знайти спільну мову. Але при всіх труднощах солдат все ж таки йде з задоволенням саме до священника, як і до того, хто може дати пораду, допомогти вирішити якісь внутрішні проблеми. У сучасній армії роль психологів виконують і офіцери, які працюють з персоналом. Це дуже, дуже серйозна тема. По-перше, вона відносно нова для нас. Ми користувалися шаблонами, так скажемо, ще колишньої радянської армії. До 14-го року, починаючи з 14-го року, ми почали запрошувати, проводити подібні заходи з запрошенням іноземних фахівців. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний футбольний клуб «Первомайськ» став переможцем Суперкубку Миколаївської області. У фінальній грі на Миколаївському центральному стадіоні первомайці зустрілись із командою «Люкс Агро». Рівна боротьба тривала до початку другого тайму, де вперед вирвався футбольний клуб «Первомайськ». Останній гол зі штрафної забив первомайць Дмитро Климко, підтвердивши перемогу з рахунком 6-2. Муніципальний футбольний клуб «Первомайськ» втретє став володарем Суперкубку Миколаївської області. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск дивіться рівно о 17:00. Гарного вам дня!